Телеканал КРТ представляє. Доброго дня, з вами я, Руслан Коцаба, на нашому незламному, нескореному, супер-пупер критичному до влади телеканалі КРТ. І сьогодні ми з вами поговоримо про таке. У Киргизстані змінюється влада. Раз. Україна вводить нові санкції проти Росії. Два. Ну, а мій рідний Івано-Франківськ на Галичині затопило вчора ввечері. Починаємо з першої новини. ЦВК Киргизстану визнав недійсними результати виборів парламент. Цієї ночі протестувальники у Бішкеку захопили парламент і адміністрацію президента. Учасники протесту дали відсіч правоохоронцям із застосуванням, як ми звикли, коктейлі Молотова, палиці арматури, ну і бруківки, як ж без неї. Протестувальники захопили ще ряд будівель, зокрема і Державний комітет національної безпеки. Там, у їхньому місцевому КГБ, в СІЗО перебував екс-президент Киргизстану Алмазбек Атамбаєв, якого після захоплення будівлі звільнили. Пізніше також звільнили з СІЗО екс-прем'єра Сатил Балдієва та екс-главу уряду президента Ніязова. Ці люди – колишня верхівка влади в Киргизстані, судячи з усього, і очолять опозиційний рух в країні. При цьому лідируючи на виборах в Киргизстані партія Бірімдік висловила готовність до повторних виборів в парламент. Вже на ранок стало відомо, що протестуючі захопили будівлю мерії столиці і призначили свого нового міського голову Бішкека. Просто призначили, без виборів. Також вранці 6 опозиційних партій створили координаційну раду. На прес-конференції вони закликали чинний парламент зібратися і призначити новий кабмін. В Міністерстві оборони заявляють про одного загиблого в результаті зіткнень і близько 600 осіб постраждали. Мусимо додати, бо я перераховував. Справа в тім, що в тому Киргизстані, я там ніколи не був, але мені дійсно дуже шкода, там жоден президент спокійно не пішов до тої влади. Тільки внаслідок переворотів. Оце як перший Акаєв 10 років пробув, його змістили потім. Здається, одна жінка, Отумбаєва, вона була там неповний рік, то дійсно вона там пішла сама в відставку. Ну, вірніше, її залякали. А всі інші отако наслідком тих двірцевих інтриг і переворотів з застосуванням, як ми бачили, стандарту набору коктейлю Молотова, там, бруківка, палиці і тому подібне. І друга тема. Польща і Литва відкликають своїх послів з Білорусі. Раніше офіційний Мінськ вимагав від МЗС Литви та Польщі скоротити кількість персоналу у їхніх посольствах. І поки обидві країни ЄС викликають своїх послів на консультації. Міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау раніше повідомив про відповідні домовленості з Вільнюсом. Це відбулося на третій день після того, як до аналогічного заходу щодо Вільнюса і Варшави вдався Мінськ. Тим часом глава МЗС Литви Лінас Лінкявічус наголосив, що бажання його країни є максимальне збереження дипломатичних контактів з Білорусі. Так само офіційний Вільнюс переконаний, що теперішній виклик литовського посла для консультацій, цитую, «послужить скороченню напруги і сприятиме збереженню дипломатичного представництва на вищому посольському рівні». Щоб ви знали, що коли викликають посла для консультацій, це основний крок перед тим, як, можливо, навіть будуть розвивати угоди. А тут бачать, як вони так цинічно кажуть, що послужить для миру. Ще тривають консультації з білоруською стороною щодо вимог скорочення персоналу посольств Литви і Польщі. У Вільнісі кажуть, якщо Білорусь і далі буде цього вимагати, будуть вжиті адекватні, тобто дзеркальні заходи. Напевно, будуть вимагати, щоб посольство Білорусі теж скоротилося. Але ми з вами, як Україна, які пережили стільки майданів, які внаслідок цих всіх майданів зараз там, де ми зараз є, тобто глибоко, і ми можемо тільки поспівчувати і набратися попкорну і подивитися, що ж буде, як буде розвиватися ситуація в Білорусі після того, як, скажімо, президент Литви вручив посвідчення президента Білорусі цій жіноці, забув, як домохазяйці Тихановській. Тобто, нас чекає набагато цікавіші, набагато веселіші. Новини, правда, вже буде не просто комедійний жанр в стилі 95-го кварталу, напевно, буде більше трагікомедії. Бо тому що ми всі знаємо, що внаслідок таких от волевиявлень, всенародних волевиявлень, країна тріщить по швам, в тому числі економіка.
І повертаємося до нашої Богом даної трагічної України. Кабінет міністрів України погодив введення санкцій проти Росії за видачу паспортів жителям непідконтрольних районів Донеччини та Луганщини. Про це РБК Україна повідомило джерело. За словами джерела, санкції будуть персональними, а у списку є співробітники Міністерства внутрішніх справ Росії, депутати Державної Думи, ну, скажімо так, інші посадові особи. Список вже повинні були направити на затвердження до Ради національної безпеки і оборони. І ще додам, що питання російських санкцій буде головним і на порядку денному в саміті України-ЄС в Брюсселі, який починається сьогодні. Принаймні, на це очікує Володимир Зеленський, що буде це головним питанням. Хоч я, як людина, яка неодноразово бував там в Брюсселі, в Європарламенті, в Страсбурзі, в Бундестазі, я знаю, що Україна вже всіх настільки втомила, що вони про слово «Україна» просто так невдоволено морщаться і думають, отако чухають високо, і вони глибоко стурбовані. Знаєте, як вони говорять, такий є розхожий вислів. Так от, Зеленський про це все заявив в інтерв'ю сьогоднішньому на сайті «Політико», і навіть на стенограмі цього інтерв'ю була опублікована на особистому сайті глави держави. Зеленський відзначив, що важливими питаннями саміту буде участь України у питанні розробки вакцин від коронавірусу і доступ до європейських ринків. А я вам так скажу, що якщо оголошують санкції, то санкції, ну, є такий приклад, багато прикладів з історії, напевно, всі приклади з історії доказують, що санкції вбивають слабшого. Україна слабша. Відповідно, санкції будуть нас самих і вбивати. А я вам так для прикладу скажу, що якщо б не відбулося це, ну, така фантазмогорія, якби на Сході цього не було, а якби, наприклад, тоді, коли обласні ради, районні ради, міські ради Галичини відмовились підкорятися Януковичу, і там, ви знаєте, захопили ті всі там СБУ і тому подібне, якби там увели, там, ну, скажімо так, Західноукраїнську Народну Республіку, вірніше, як відродили, бо вона колись була з 18 по 20 рік, і там би теж відлучили б від пенсій, бомбардували, причому з використанням військової такої потужної авіації і важкої артилерії, далекобійної, так? З усіма тими втратами серед мирного населення. І тут би сказали, о, давайте будемо домовлятися. Або, наприклад, а чому ви взяли, наприклад, паспорти Євросоюзу? Звісно, що нас би сказали, ну, мої земляки, галичани, так, бо тому що у нас можливість була тільки торгувати і виживати тільки завдяки спільному кордону там з Польщею, там, з Словаччиною, там, ну, і тому подібне, тобто західні кордони, так? Уявіть собі зараз, як поступають підло наші владоможці, коли люди, рятуючись, щоб якимось чином хоча б вижити і прогодувати сімей, дати можливість дітям навчатися, бо вони шостий рік в підвалах живуть. Ті люди зараз ще будуть винні, і їх візьмуть, так би мовити, на карандашик наші спецслужби. І на завершення також цікава тема, яка стосується нашої Галичини. Потужна злива наробила лиха в моєму рідному Івано-Франківську. Це відбулося буквально за 15-20 хвилин, вчора ввечері. Зараз ви це бачите на відео. Сильна злива і штормовий вітер накрили місто Суціль, так зразу був вечір, стала ніч. Щоправда, слава Богу, що загиблих і травмованих немає. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. В результаті цих сильних дощів були підтоплені окремі вулиці міста, а сильні пориви вітру призвели до повалення дерев на проїжджій частині доріг, будівель та припарковані автомобілі. Також в результаті падіння дерев відбулися обриви лінії електропередач і частина вулиць взагалі була без освітлення і без електропостачання. Станом на ранок, на цей ранок рятувальники розпилили 43 повалених дерева і вивільнили автомобілі, розчистили проходи до житлових будинків та магазинів. Нагадую, що напередодні рятувальники попереджали про підняття рівня річок на заході України цього тижня і попереджали про штормову небезпеку. А тепер не за даними Міністерства надзвичайних ситуацій, а зі своєю рідною мамою я поспілкувався зранку. Вона каже, їй 75 рік, так блискало,
що такого вона ще в житті не бачила. Безперестанно. В нас обтрусило, там одну грушку ще не обірвали, то природа зробила це замість нас, замість моєї мами, ну і горіхи пообтрушували. Це теж, можливо, навіть і плюс, бо тому що то... Ну, одним словом, вітер зробив це набагато якіше, якби це робили людські руки, обтрусити горіхи. А якщо чесно, то давайте ми все ж таки зрозуміємо, що Україні і українцям є певна кара за нашу владу, яку ми самі собі обираємо, за те, що Україна завжди була в топі країн, які торгують смертю. Тобто ми були одні з найбільших в світі експортерів зброї за всі ці роки незалежності. І, мабуть, не випадково зараз в Луганській області горить, на Заході топить. А, до речі, у Франції повінь спричинила інші негаразди. Там з природнього парку втекло 7 вовків. Чорні вовки з Канади, вони там жили у парку поблизу Ніци. І, відповідно, повінь зруйнувала їхній вольєр, і нині тварини оголошені в розшук. Вранці двоє співробітників природнього парку і пожежний ветеринар, там в них є така посада, вилетіли на вертольоті, щоб спробувати знайти цих вовків, деякі з яких були помічені очевидцями буквально там поряд із парком. В цьому районі природного парку є вовки, місцеві вовки, не чорні, а сірі, які мешкають у дикій природі, але, за словами працівників, тварини, які втекли, звикли до того, що їх годують і можуть не вижити. Вони також можуть зіткнутися з місцевими вовками, які не належать до тієї ж породи. Але ми не вовки, ми люди. І я звертаюся на завершення до всіх нас. Давайте будемо людьми, будемо відповідальними людьми і не будемо втрачати, навіть в зв'язку з такими негативними новинами, що твориться довкола нас, починаються війни, повені, пожежі. Не будемо втрачати людяність і нашу доброту. Це нам в житті однозначно допоможе. А від вас всіх я дуже прошу, підписуйтесь на наш канал. Я розумію, що всі вже ви підписалися, якщо дивитеся. Але, будь ласка, припросіть ваших знайомих, друзів. Якщо людина старшого віку, їй дуже важко розібратися. Навіть коли я говорю, натисніть, будь ласка, на дзвіночок. Їй дуже важко подивитися, де той дзвіночок, бо вона всього боїться. Тому, будь ласка, допоможіть їм. І вам буде приємно. А нам взагалі буде супер, бо тому що ми вже будемо знати, що ми працюємо для вас, і ви завжди зможете дізнатися об'єктивну, правдиву і критично до влади інформації. От, тож, на цьому мушу з вами прощатися. До завтра!